В наш час зростає популярність макраме. Вироби, виготовлені з цієї техніки, відрізняються не тільки міцністю, але й навіть окрасою та витонченістю. Юні обдарування вихованці гуртка макраме Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Калуша під керівництвом свого керівника Світлани Васильєвої на запрошення представників товариства «Карпатнафтохіму» у Народному музеї історії трудової слави даного підприємства представили справді оригінальні та цікаві роботи, як тематичного, так і ужиткового характеру. Тож милуватися було чим, адже всі вироби були чудовими та вражали своєю красою і художньою довершеністю. Це і пояси, різноманітні прикраси, блузи, шкатулки, кошечки, писанки, картини тощо. Варто зауважити, що такі заходи в музеї проводяться не вперше. Крім того, дитячий талант до мистецтва тут цінують та підтримують не тільки схвальними відгуками, але й матеріальною, хай буде символічною допомогою. Відрадно й те, що вихованці гуртка неодноразово були переможцями міських, обласних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів. То ми кардинально змінили за 30 років існування гуртка, ми кардинально змінили цю техніку. Будучи в Франківську на обласному фестивалі переможців конкурсів, дитячому фестивалі, в наш адрес гуртка «Макраме», який працює єдиний в області, в жодному районі нема такого гурточка. Дуже такі схвальні відгуки. Незвичайно задоволені діти, що мають можливість навчатися техніки макраме. До речі, безкоштовно. Кажуть, тут дуже цікаво, а ще є можливість реалізувати свої мрії та задуми. Я відвідую гурток макраме уже 2 роки, і мої роботи вже навіть були в Києві. Задоволений своїми роботами і Владислав Поважняк. Каже, спочатку було трішки важко опанувати техніку макраме, та згодом за допомогою керівника все вдається. Пам'ятаю, коли я перейшов макраме, я ще був малий, не знав про цей гурток. Просто зайшов у двері і не знав, який там гурток. І так почав займатися, сподобалось, почав робити роботи на виставки. Виставка триватиме до 17 червня, тож бажаючи побачити творчі доробки дітей та поцікавитися технікою макраме, ще мають можливість. Варто тільки завітати до музею трудової слави товариства «Карпатнафтохім», що діє при Палаці культури «Мінерал». А представлені роботи справді варті уваги.